Дуже довгий період часу я працювала на неулюбленій роботі і вважала, що стреси і вигорання – це нормально. Почала просто свій кар'єрний шлях з брехні. Просто от прийшла, нагло почала брехати. Є начальник, там, не знаю, директор і так далі, а є лідер. Це дві різні речі. Треба йти на інженера, тому що після закінчення університету ти 100% отримаєш роботу. З 9 до 6 я вважаю, це просто жахливий графік. Хто це придумав? Без досвіду на маленьких етапах, без досвіду практичного, дуже важко визначити, що ти хочеш. Привіт, любі слухачі! З вами подкаст Big Lil Sis, а отже, сестри знову в ефірі. І наші розмови без фільтрів про все на світі. Ми 3 сестри, які виросли під одним дахом, однак маємо різний життєвий досвід. Саме це робить наш подкаст таким унікальним, тож приєднуйтесь до нас. Хочу наголосити, що ми не є експертами з успішного успіху, однак ми підіймаємо важливі теми буденності, які відгукнуться кожному з вас. Тож приєднуйтесь до нас. Сьогодні ми говоримо про роботу. Оскільки більшість свого часу ми проводимо практично на роботі, тому я вважаю, що це дуже важлива тема, яку треба підняти від вибору професії, а також до фінансової задоволеності. Скажу про себе, що я дуже довгий час вважала, що робота – це в основному про заробляння коштів і аж ніяк не про задоволення. Дуже довгий період часу я працювала на неулюбленій роботі і вважала, що стреси і вигорання – це нормально. Привіт, мене звати Ксенія, я адвокат у сфері будівництва та нерухомості. Робота. Яка класна тема. Насправді ми все життя живемо у стихії і вирії праці, тому дуже важко визначитися, і я думаю, що цей момент він в періоді життя трапляється, визначитися, працювати на боса чи працювати самостійно. Це крута тема, я думаю, що вона відгукнеться сьогодні і є про що сказати. Дуже класна тема, дуже актуальна. Привіт, мене звати Анна, я підприємець. І з приводу роботи точно можу сказати, що я завжди знала, що я буду підприємцем і буду працювати на себе рано чи пізно. І це сформувалось дуже в ранньому віці. І спілкуючись зі своїми друзями, знайомими, я реально розумію, що є люди, які навіть після 40 ще себе не знайшли. І тому ця тема завжди актуальна, і давайте про неї просто круто поговоримо зараз. Круто. Так, я згодна. Отже, що краще – мати боса чи бути босом? Залишайтеся з нами і слухайте. Отже, перед тим, як ми почнемо з наших історій, я думаю, давайте наш ритуал. Дівчата, як ваш ранок сьогодні, Ань? Взагалі, я вже можу собі дозволити не працювати на вихідних, і в мене є таке правило, що після 6 я вимикаю телефон, і на вихідних я не працюю. Це, звісно, неправда, тому що ніколи в мене в житті такого не траплялося, і сьогодні я взагалі не хотіла працювати, але все одно я відволікаюсь, я встала зранку і почала відповідати там на якісь меседжі, робити якісь там робочі моменти, і я себе прям зупинила, тому що треба відпочивати на вихідних. А ти як? Насправді я хочу сказати, що вихідні в мене відрізняються тільки тим, що на вихідних я можу собі більше дозволити якогось досугу, так? Тобто там піти з друзями, відпочити і так далі. А насправді сьогодні зранку я планувала зустріти схід сонця на Сапах. Трошки Встала о 5 годині ранку і думаю, що трішки треба себе ще поніжити в кімнаті, тому я думаю, ні, зроблю це, напевно, завтра. Тому відклала цей процес, на Сапи не пішла. Так і пройшов мій ранок. Непогано. Літніх ранків, я думаю, у нас ще буде багато. Щодо мене, я сьогодні обирала, що я буду вдягати на подкаст вранці. Якщо чесно, у мене зараз мій офісний лук – це в основному футболка і шорти. Прикольно. Тому, коли я заглянула свою шафу, я така подумала, що треба одягнути якусь сукенку. Я прям занурилась в якийсь офісний період і згадала всі свої тригерні точки, тому я думаю, нам сьогодні буде про що поговорити. Так, круто. Тоді давайте почнемо з самого дитинства. Отже, про ваш шлях до роботи. Взагалі, коли ви перший раз почули про роботу, і що для вас це значило? Ань. Ой, у мене є дуже ржачна історія. В 10 років я прям зрозуміла, що я мега крутий підприємець.
А це були такі роки, коли про управління, про менеджмент, про те, що бути там директором або взагалі ким бути, ну, розуміння абсолютно не було. Але я прям відчула, можливо, я подивилася якісь там серіальчики, тоді були американські. Ну, в общем, я вирішила створити свою компанію. У мене була купа паперу, телефон, у мене був офіс, і компанія це називалась Guardian Mining. Я була, звісно, власником суперкрутого бізнесу, директором, але оскільки з персоналу в мене була тільки Ксюшка, тому вона виконувала функції прибиральниці, адміністратора, офісного працівника, воділа була. От, і вона мені до сих пір цю історію все життя пригадує, що це було просто якийсь жесткач, кучу функціонала, кучу обов'язків, а я тільки так сиділа, перевіряла оплати, знаєш, там, чекала, коротше, отака в мене була історія. Я не знаю, як так, я така була мала, але я вже цього хотіла. І прямо зараз я аналізую свій шлях, що так і вийшло. Ну, тільки Ксюшка в мене тепер не співробітник. Така в мене була історія. Ксюшенька, що в тебе? Ні, слухай, я просто пам'ятаю створення цієї компанії. В тебе було ще 2 партнера. Не буду так, прізвища їх так озвучувати, але сам факт, мені тоді здавалося, що я просто ось на порозі крутого якогось проекту. Кар'єрного Це при зростання. тому, так, тобто я починала з низів. Я ж пам'ятаю, що були оці купони, це ж був якийсь 90 мені було 10 перехід років. валюти в гривню. І я пам'ятаю, що я навіть, моя завдання було різати ці купони. Тобто потім я приїжджала з однієї кімнати в іншу, вони сідали мені на спину, Ну, це воділа, я їх везла. Тобто це функції водія з однієї кімнати в іншу, а ще прибиральниця, я завжди прибирала там у них в офісі, тому що Аня у нас дуже великий естет, це ще було з дитинства, і вона хотіла, щоб в неї все було тут поруч, блокноти, таке інше. Це був такий дитячий об'юз ще тоді в підприємництві, я ж була менше. Це була наймана праця, до речі. Це була наймана праця, один із. Але вона мені тоді заклала про те, що в моєму мозку заклала про те, що малишка, все треба починати з низів. Тобто треба спочатку створювати... Я сразу директор, а ти, коротше, йди на дядю поработай, а потім ти поймеш, чи буде тобі свій бізнес, чи ти будеш найманим працівником. Так, тому, звичайно, що хочу додати, що насправді все формування і взагалі формування нашого пріоритету потім в подальшому в роботі, в праці і так далі, воно, звичайно, з дитинства все йде, так як і всі наші характери, там особистості, так. Воно все йде, звичайно, з дитинства, і ти починаєш пробувати все підряд, і в тебе є певні моменти, на яких ти хочеш сфокусуватися. Але найскладніший шлях в житті – це шлях до себе, Ніцше колись сказав. Я до сих пір розумію, що дуже багато, скільки є відомих людей, які стали відомі вже після 40 років, 50, 30, тобто заснували свій власний бізнес, ніколи не будучи при цьому мати уявлення про те, що колись будуть бізнесменами. Тому тут дуже круто, коли людина себе знаходить в ранньому віці. Але практично це неможливо, я думаю. Тому що все одно є якийсь circumstance, тобто є якісь обставини, є якийсь досвід, є дитинство, є мікроклімат, соціум мінімальний, так, який тебе оточує. Тому тут я думаю, що робота починається з того, як ти ведеш себе, до чого ти прагнеш, який в тебе пріоритет. Стосовно мене, я почала заробляти свої перші кошти вже в 14 років, просто із-за того, що я дуже непогано співала, і в мене була своя група, модний сезон. Я пам'ятаю. В мене був клавішник, гітаріст, це були, знаєте, і ми об'їздили практично Київську область, співали на весіллях, співали на банкетах, співали на крутих якісь корпоративах. Ти була неймовірна. І я з 14 років просто вже знаю, що таке заробляти гроші. Але в той момент у нас був інвестор, який закупив обладнання на це все. І я вже тоді почала задумуватися над тим, що ми отримуємо певні кошти. Ми мали розділити 80% ми мали віддавати інвестору за обладнання. І 20 ми ділили між нами трьома. Тому я вже тоді зрозуміла, що щось тут не так. І будучи вже потім в подальшому, ми це обладнання, ми підписали потім договір, ми викупили це обладнання і потім ми пішли. Тобто і ми почали займатися просто жалко, що я тоді не була мільйонером і продюсер, бо я була б точно твоїм продюсером, і продюсер був тоді бідний і взагалі зневірений, і, в общем, тому ти не світова зірка зараз, я думаю, а так би це може, все в мене могло ще бути. все попереду. А ти що?
Не знаю, у мене з роботою все дуже складно, тому що для мене моя перша робота і взагалі вибір професії був дуже стресовий. І була на етапі, коли вибір того, чим я буду займатися, він залежав від того, скільки я буду заробляти. Саме тому в мене якось не стояла навіть думка про ремесло, де я талановита, чим я хочу займатися. Тобто це було якось так, треба йти на інженера, тому що після закінчення університету ти 100% отримаєш роботу. А ми якраз переживали тоді кризи з 2008 року, я якраз випустилась, у 2013-му я закінчила свій університет, і тому оце, що ти повинен бути при роботі, ти повинен постійно працювати, і працювати важко для того, щоб заробити якусь копійку. Це було для мене першочерговим. І я там втратила себе, розуміння того, що я хочу, тому вибір професії і мій перший досвід професії, можна сказати, він був не дуже успішний. З часом це привело мене до того, що я взагалі змінила сферу. Ось якось так. А скільки років пройшло? Я не пам'ятаю, коли ти змінила сферу. Я пропрацювала 8 років 8, в будівництві. Я думала 10. На різних позиціях, починаючи від звичайного проєктувальника і закінчила бім-менеджером. Було дуже нюансів, був дуже крутий досвід. І, чесно кажучи, навіть всередині свого шляху я дуже кайфувала, тому що ця робота, вона дозволила мені паралельно вести свій маленький бізнес з моїм чоловіком. Але це все накопичилось, пішло кудись не туди. Я втратила відчуття спокою і кайфу від роботи, саме тому... Ну, ти вигоріла. Я от пам'ятаю цей період твій. Ти прям... Але це так круто змінити, наважитися змінити, маючи вже такий бекграунд. Так, до речі, це питання, до якого я хочу підвести вас, дівчата. От був якийсь певний переломний момент в вашому житті. Перша робота, це була робота по найму, як я розумію, так, Ань? У мене дуже смішна історія з приводу робіт моїх всіх. Взагалі, я все життя працюю. Я навіть коли вчилась в університеті, в мене була дуже класна група, організація менеджменту у будівництві на будівельному факультеті. І всі мої такі тусили, а я працювала з першого курсу. І з коледжу. Перед універом у мене був ще коледж, і я постійно працювала на якихось там рекламних акціях, постійно в мене в маркетингу це все було. Розкажи історію про... Ні, я не буду розказувати. Я завжди заробляла кошти і себе забезпечувала. Я проплачувала собі всі мої там базові потреби, і це прям так довго було. І після універа, коли ти випускаєшся і ти не розумієш, хто ти інженер, чи ти менеджер, чи хто ти взагалі, я не знаю, в общем, я пішла туди в проєктний інститут і просто рік на шару пропрацювала заради досвіду. Я там навчилася абсолютно всього. У мене був дуже, дуже цікавий керівник, який мене всього навчив. Я приходжу, там всі такі вже сидять за 60, ще обстановочка така не дуже, знаєте, такий совдеповський проєктний інститут. Там було дуже така депресивна обстановочка. Але я там всього навчилась. Потім, після закінчення універа, я вийшла заміж, народила дитину, і потім зразу 2 місяці я пішла влаштовуватися в корпорацію і прийшла і почала просто свій кар'єрний шлях з брехні. Просто прийшла, нагло почала брехати, тому що я думала, що коли я мама і 200-місячної дитини, в мене взагалі все буде не окей, але в мене була чітка ціль. І ніхто взагалі про це не знав, що в мене такий був шалений графік. І я почала дуже кар'єрно зростати. Тобто я стала зразу керівником відділу, не зразу, там спустя 2 місяці. І потім, це була величезна корпорація, в штаті було 900 людей, і з цього, в принципі, пішло все. І потім з'явилася своя компанія. Але паралельно з усіма моїми роботами я завжди вибирала йти на дядю, але підключалась в якийсь певний проєкт, щоб набратися досвіду. Але паралельно я запускала свій власний проєкт, і ми почали, і будівництво, це ж у нас постійні гойдалки, спочатку перша криза, потім друга криза. Але якби я не підключалась і не працювала на дядю, у мене не було б такого неймовірного досвіду. Тому я за це.
що треба так? Я хочу сказати, що ми просто вчилися і працювали, почали працювати в такі часи, коли слово про власність, там підприємництво, воно тільки-тільки формувалося, фокусувалося, тому що ми 75 років прожили в радянщині, і взагалі підприємництво у нас створювалося степ-бай-степ. І тому ми кажемо, що це стереотипи. Зараз ми кажемо, що це стереотипи, коли там жінка вагітна, так, в декреті і так далі, тому що взагалі в інших компаніях там за кордоном там дають привілеї, дають соціальні якісь забезпечення і так далі. У нас це ж вважалося, що і можливо і в деяких компаніях зараз є ці такі стереотипи, що вагітна жінка, вона не може працювати і так далі. Але Вона я буде хочу постійно, сказати, або буде відсутня і так далі. хвороби. Я хочу сказати, немає незамінних людей. Ну тобто, в будь-якому випадку, як в мене трапилося. Мені дуже пощастило обрати професію юриспруденція. Я почала задумуватися про це в 10 класі. На мене дуже вплинула наша вчителька. Зараз це директор школи, була директором школи Надія Ащенко. Привіт їй, якщо вона бачить це. Вона дуже на мене вплинула тоді, тому що мене дуже багато зацікавило процесів і юридичних, і вона наскільки це круто викладала, що я просто була addicted від цього. І я потім зрозуміла, що, можливо, юриспруденція не така вже нудна. І потім, вже вступивши в університет, я собі вибудувала чітку стратегію. Я розуміла, що юристів, вибачте, як собак нерізаних, всюди. І практично в кожному університеті тоді випускалися юристи. Юристи – це було типу круто, must have і так далі. Тому для мене був перший пріоритет – це знайти роботу, набратися досвіду. Тому що без досвіду роботи, навіть там з університету хорошого, тебе нікуди не беруть. Більше того, я хотіла побачити, як це працює, все імплементується на практиці, ці норми, ця теорія, тобто наскільки, де може, щоб відчути, а ти хочеш бути суддею, нотаріусом, чи прокурором, чи адвокатом, це дуже важко визначитися на перших курсах. Тому я пішла працювати вже з 2-го курсу. І пішла, мені теж тут дуже пощастило, я пішла працювати в адвокатське об'єднання, де було пара, чоловік та дружина, вони теж були випускниками Червоного корпусу, і вони брали помічника. І я вже з 3-го курсу пішла працювати, і вже коли бомбанув кризис в 8-му році, я така вже... вже був досвід. Я вже була юристом, дивлюсь на своїх випускників. Переляканими очима. Які дивляться в 8-му році, всі були такі перелякані, куди йти, юриспруденція. І вони на той час отримували дуже маленьку там заробітну плату, а я вже могла собі дозволити, я вже там виросла на рівень. Більше того, я вже приходила на пари, наскільки круто суміщати. Була можливість суміщати, я приходила вже на пари, і цю теорію, яку я знала, поєднуючи її з практичним досвідом в мене на роботі, я лежала на роботі дуже сильно. Я дякую моїм минулим роботодавцям, які мене направляли, намагалися, тому що вони бачили, що я без досвіду. Але коли я вже приходила на пари, я вже чітко розуміла, тобто, як цей механізм працює. І це оцей досвід, я вважаю взагалі, що без досвіду на маленьких етапах, без досвіду практичного, дуже важко визначити, що ти хочеш. І треба починати абсолютно з раннього віку пробувати. Я не кажу там по нужді, да, коли в тебе, ти вимушений там працювати, гроші заробляти і так далі. А я кажу про свій досвід, який ти хочеш напрацювати. Тому мені в цьому плані дуже сильно пощастило, я хочу сказати. І вже потім, коли я вже закінчила університет, я пішла в декретну відпустку. Я теж недовго, пам'ятаєш, я вела постійно вашу компанію, навіть будучи в декреті. Ми створили навіть тоді з тобою бізнес-інтернет-магазин. Це дуже велике щастя, коли твоя сестра адвокат. Вона пережила всі наші кризи. Так, і я не втратила свою кваліфікацію, будучи в декреті. А навпаки, коли вийшовши з декрету, я була як акула, шарк, така все. Я зараз тут всіх порву. І потім вже на певному етапі я виросла з цієї компанії і попала в іншу компанію, там, де було 2 власники. Теж їм привіт, я вас обожнюю. Просто вони зняли з мене отак рожеві окуляри, типу, ти максималістка Шевченка, окей, те, що ти раніше пропрацювала, зараз знімаємо ці окуляри, забираємо твої портфелі, такі офісні, да, і сідаємо, розслабляємось, ідемо трішечки в іншу не якість, а інший спосіб і механізм юридичної діяльності. Тому я думаю, от мені пощастило з людьми, яких я у себе на шляху обирала. І будучи вже зараз самостійно зайнятою особою і не працюючи на дядю, я кайфую від цього, отримавши попередній досвід дуже крутий.
Так, це дійсно дуже важливо мати ментора на початку свого шляху. Взагалі саме важливіше, реально. Я вважаю, що от людина може тебе направити, як ти от сказала про вчителя, який дав тобі поштовх. У мене так було в університеті будівельному на ПГСі, там, де в основному всі були чоловіки. Я зразу розуміла, що мені треба почати працювати раніше для того, щоб потім мати якийсь нормальний заробіток після університету. І мене помітив один викладач залізобетонні конструкції. Я пішла до нього працювати, але справа в тому, що мені так подобалось, як він викладав, і мені так все було зрозуміло, і мені прям подобалось. Коли я пішла на першу роботу, на початку все було дуже чудово, тому що ти розбираєшся в чомусь, десь якісь цікаві реконструкції, ти їздиш на якісь об'єкти, але в якийсь момент я зрозуміла, що мені якось не дуже воно і заходить. Тобто десь я втратила оце відчуття. Ну, скільки пройшло часу, що ти зрозуміла, що не заходить? Я думаю, що визначним було те, що я працювала дуже багато і типу хард, але при цьому я не отримувала задоволення ні фінансового, ні емоційного. Так По-перше, скільки це, років? це стрес, і він був постійно, ну, на протязі 8 років моєї роботи. Тобто це якийсь от, ну, з перемінним успіхом, так, я отримувала задоволення, коли я отримувала перший заробіток від своїх власних проєктів, коли ми будували садові будиночки, сендвіч-панели. Я прям кайфувала від цього, але це було дуже недовго. Будівництво в нашій країні – це гойдалки. Дуже стресова робота, і що мені, наприклад, в самій моїй сфері не дуже заходило, це те, що дуже рідко команди вміли вибудовувати певну структуру. Дуже часто в зародку всю твою ініціативу її зрізають на корню. І коли, наприклад, ти готовий до якихось змін, ти готовий щось міняти, ти приходиш до свого керівника, він тобі говорить: клас, я теж це хочу, але потім ти залишаєшся цапом від бувайло, що щось не вийшло, тому що керівник просто тебе не підтримав. І я пережила дуже багато таких моментів, і на якомусь етапі я така зупинилась і думаю: стоп, ну не може ж бути так завжди, ну не має так бути, ну чому все через такий біль, чому все через таку напругу, чому не можна просто працювати, кайфувати в моменті, робити це з задоволенням, приносити щось хороше в цей світ. І саме так почались мої роздуми над тим, що, можливо, я можу зробити краще щось сама. Можливо, я можу зробити, дійсно побудувати хорошу команду, так, як я її бачу. От там, типу, десь перші зародки того, що власна справа, можливо, це про мене, вони почались. І також завдяки моєму чоловіку, тому що він в мене такий ідейний, і він, можна сказати, вселяв в мене віру в себе. Да, він завжди тебе Це підтримує. круто. Мені Підтримка. здається, що так, от коли ти маєш якусь таку підтримку, коли тобі в універі ти з чоловіками, вони постійно там пижаться, хто кращий, і ти відчуваєш себе не дуже ок, тому що ти там недостатньо знаєш теоретично механіку. Це Ти недостатньо. момент, він є. Гендерний момент завжди був. Ну, ти знаєш, він Особливо є, в будівництві. але я думаю, це також залежить від мене. І от я дуже емпатична, і я дуже чутлива, і я до цих моментів я так серйозно відносилась. Тобто тобі там скажуть: не підказуй, бо ти типа не знаєш. І ти такий сразу: блін, все, я заткнулася, я нічого не буду говорити. А є такі, кому сказали: не підказуй, типа, що ти тут знаєш? Він скаже: так, в смислі, я більше тебе знаю. Ну, тобто це від людини також залежить. Можливо, це просто було не моє. Отак. І хочу сказати, що змінивши сферу, я зараз працюю в IT-сфері, і, мабуть, це єдина поки що сфера, де я дійсно розумію, як можна круто вибудувати команду. Коли начальство працює разом, ну, з усіма, тобто над ментальним здоров'ям, коли він оцінює твою роботу фінансово, і коли ти бачиш свою цінність, і вони цінують твій час. Я хочу додати, що є керівництво, є начальник, там, не знаю, директор і так далі, а є лідер. Це дві різні речі. Ну, ми ж дуже багато читали бізнес-матеріали, бізнес-книг. 100%. Тобто лідер – це людина, яку не хочеться, йти за якою хочеш йти. Не хочеш підвести її, роблячи якусь роботу свою, виконуючи певні обов'язки, яка тебе надихає, і яка може сісти з тобою за стіл у рівень і не критикувати, а твої якісь слабкі, побачивши твої слабкі сторони, побачивши сильні сторони, виділити сильні і робити все для того, і максимально робити такий, скажімо так, удар на твої класні скіли.
От Да. це і різниця велика. Я, до речі, стосовно лідерства зустрічала дуже мало таких керівників, які б так класно, Dream Team і так далі, які розуміють, що взагалі людський ресурс, взагалі людина, насправді, це найцінніший ресурс, який є в підприємництві, в роботі, і він максимально, ти маєш, будучи лідером, створити такі класні умови в колективі, щоб люди не було їм соромно тебе підводити. Оце high level. Тому є різні начальники, є різні директори. Скільки, знаєте, буває, і в юридичних компаніях, до речі, такі є. Беруть там студентів або беруть там людей там без досвіду, і вони, знаєте, як контейнер, отак, там вони постійно змінюються. Зробили роботу, пішли далі. Зробили роботу, пішли далі. Але якщо ти хочеш вибудувати якість послуг, якщо ти хочеш вибудувати профіків, ти маєш їх просто, скажімо так, оберігати і найкращі їхні скіли отак висвітлювати постійно. Я і тут не давати зовсім їм... погоджуюсь, тому що зрозуміло, що ти маєш, але бувають різні моменти у фірмі, в зростанні, різні можливості. Мається на увазі, що є класний, наприклад, лідер, який створив команду, а в нього немає фінансів, щоб створити класні умови для своїх працівників. Але точно погоджуюсь, що треба, якщо ти бачиш, що це сильна людина, то треба підсвітити і підтримати її сильні сторони. Отут так. Тому що не у всіх корпораціях, там, фірмах, неважливо від розміру і роду діяльності, є сприятливі умови для розвитку, тому що це теж шлях. В ідеалі це, звісно, круто. Так, це працює, це дуже мотивує. Але зараз я бачу, що світ дуже змінився. В найманих працівниках, взагалі, саме головне зараз це людина і її потреби, її ментальне здоров'я, її психологічний стан, фінансовий. І навіть ці речі переважають, коли людина обирає залишатися в команді чи йти. Це ми вже просто пішли в другу сторону. Але просто ти розповідала про те, що ти там змінила професію, але ж паралельно ти і підприємець. Тобто паралельно в тебе є проекти, які ви з Сергієм реалізуєте зараз, і ви вкладаєте в це просто нереально круту креативність і нереально душу прям вкладаєте. І ти зараз, в тебе така ситуація, коли ти працюєш як і найманий працівник з однієї сторони, так, в ІТ. Упс, я думаю, бос мій не послухає. Я маю на увазі, найманий, я маю на увазі, що в тебе є керівник, який там курує твоїми якимись проектами і так далі, дає тобі роботу, так? І друге, це те, що стосується твоїх особистих проєктів, які прямо паралельно не пересікаються, тобто інший напрямок, творчість, креативність і так далі. Тому як ти це так суміщаєш, і наскільки тобі комфортніше самостійно працювати, і наскільки тобі комфортніше працювати в команді? Ой, класне питання, дуже тобі дякую, що ти висвітлила цю тему. І я от зараз зрозуміла, що от в мене раніше був мій бізнес пов'язаний безпосередньо з тією професією, де я працювала і як найманий робітник. І мене це виснажувало, тому що ти працюєш над тими ж самими проектами, ти працюєш, наприклад, там вранці 8 годин, і потім ввечері ти приходиш, а в тебе є свої проекти, які тобі треба закрити, зробити практично ту ж саму роботу. І при цьому стрес, він однаковий. Тому що там, наприклад, на найманій праці в мене є там керівник, який може перевірити, який може щось підказати, а тут ти один, і ти всі ризики береш на себе. І ти стресуєш, можна сказати, ще вдвічі. Якщо говорити про зараз у мене паралельний бізнес, він взагалі не пов'язаний із IT-сферою. Тобто це виготовлення килимів ручної роботи, де я, можна сказати, я не творець, а я як як муза, так. Ти гроші рахуєш, ти перевіряєш карточку, щоб там ніхто не помилився. А по-інше фінансовий директор, знаєш. До речі, я хочу сказати, що тут дуже важливий момент, що цей бізнес для нас, він був не про гроші. Так. Це круто. І, можливо, я люблю такі історії взагалі. І, можливо, саме це мене зараз більше розслабляє в моєму паралельному бізнесі і допомагає тримати себе ментально, тому що я розумію, що я на цьому не зароблю там ті гроші, які я там заробляю зараз в професії IT, поки що на початковому рівні, так? Але при цьому в мене є велика енергія і бажання просто показати, як круто там мій чоловік робить це вручну, які бувають інколи цікаві
цікаві ідеї приходять в голову, як ви можете доповнити свої там інтер'єри. І у мене прям куча ідей в голові. Я відчуваю себе творчою людиною. Я хочу це розвивати, я хочу це продовжувати, я хочу масштабувати. Ми вже бачимо там план, як було б круто трошки пізніше зробити там дуже цікавих віток. Тобто я бачу в цьому якийсь, як це, exciting feeling. Тобто мені дуже круто просто при думці про цей проект. А це вже про задоволення. А це про задоволення. Да, так. да. Я просто знаю, ти працюєш дуже важко в будівництві. Я Ну, знаю, що ти важко. працюєш практично з чоловіками 80%. Слухай, Ну, важко, тому що я важко. веду фірму, я розумію, які договори, я розумію, які акти, я розумію, які контракти, я розумію цю сферу, я розумію, з ким тобі приходиться працювати. І це важко в плані бути серед чоловіків. От 80% клієнтури ти спілкуєшся абсолютно з чоловіками, а є чоловіки, які клієнти, а є чоловіки, які працюють на тебе. Тобто і теж отак суміщати, тримаючи цей баланс, знаєш, плюс до того, тут ще один маленький моментик, те, що ти жінка. Це теж, Завжди це скажімо сексизм так. був. Ми думаємо, що це вже все минулось, Та а нічого насправді не в минулось, будівельній абсолютно. галузі, я це везде проговорюю, от я там в бізнес-клубах, і я дивлюсь, як реагують чоловіки. Ну, є ця тема, але я думаю, що це взагалі інша тема іншого Це подкасту. цікава тема Це для дуже Вона цікаво. дуже, подкасту. так, я можу розказати 100-500 тисяч мільйон історій про це, тому що в мене дійсно є цікавий досвід. Але стосовно все-таки бути найманим чи працювати на себе, я просто сміюсь, коли пригадую. Мені, до речі, дуже завжди фартило з роботодавцями. У мене були класні, насправді, компанії, але я ніколи в них не затримувалась довго, тому що я досягала певних своїх там результатів, я вже взяла те, що мені потрібно було, і вже власник фірми, або там керівник, він мені говорив, все понятно, тобто ти уходиш, там, ясно, рік-два. Ніколи. І коли я заходила в компанію, я просто прошу вибачення, якщо буде хтось слухати з моїх бивших, що це реально просто було видно на вході, що цей дощ ненадовго. Тобто я сміюсь, і мені завжди було так важко дотримуватись оцього графіка з 9 до 6. Я вважаю, це просто жахливий графік. Хто це придумав? От зараз, коли я ще розкажу про басейн, коли після ковіду зовсім все помінялось. Людям дали трошки більше свободи, роботу на результат. Я впевнена, що це не всім підходить. Якщо це виробництво, зрозуміло, це взагалі. Але є дуже багато бізнес-моделей, коли люди працюють на аутсорсі, вони відчули цей кайф, вони працюють своє задоволення в своєму вільному графіку, і це так класно. Я завжди запізнювалась, я не могла досидіти до 6. І завжди я порушувала цю трудову дисципліну. Наприклад, я могла піти поплавати в басіку, на протязі робочого дня. Мені дуже соромно, звісно, за це. Була ржачна історія, коли я сиджу на совіщанні. Я сиджу на совіщанні, а в мене такі круги від окулярів басейну. Я в басейні. А мій керівник дивиться, тёлочка, ну що, ще офігела? Ти що, ходиш в басейн? Я говорю, я? Вообще ні. Він говорить, в тебе тупо. І воно прям втоплені, ці окуляри. Я така сижу, ми там щось важливе обсуждаємо, і вони тупо всі з мене ржуть. Але насправді вони тебе Мені було берегли. важко. Ти знаєш, от тут така класна тема, в Гуглі роблять, там багато компаній, які надають своїм працівникам трішки свободи там під час робочого дня. Я не говорю про банківський сектор, там фінансовий, коли звісно, це клієнти, специфіка виробництво, є. специфіка Так. роботи. А коли ти розумієш, що ти працюєш такими в стресових умовах, завдання лідера для того, щоб команда формувалася і їй було комфортно, це дати відпочивати. Оці всі прив'язки до часу, я скажу про себе, я зараз вже зрозумівши і маючи вже можливість обирати проекти, над якими працюю, я вже маю можливість обирати клієнтів, з якими хочу працювати. Тобто я вже можу обрати ту таку практику, яка мені подобається. Я не беру практику, яка мені не подобається. От зараз, це вже зараз. ми спілкувалися там з однією моєю колегою, вона, ой, зараз на піку там круто, військове право, давай туди, давайте.
А я дивлюсь, кажу, слухай, мені це не цікаво. От ти знаєш, Не хочу. я не хочу. Я Мгм. хочу приймати участь в крутих проєктах, де я отримую задоволення. А знаєте чого? Я просто зробила висновки і з практики свого з досвіду. Якщо я роблю роботу, яка мені подобається, я її роблю просто ідеально, і вона приносить гроші. Мгм. Якщо ж я починаю розпилюватися на ті проекти і на ту сферу і практику, яка мені не заходить, по-перше, я буду постійно знервована. По-друге, це упаде мій КПД. По-третє, в мене фінансових ресурсів у частині цього взагалі не буде. Тобто я люблю більше і вважаю, що це просто must have. Роби те, що тобі подобається. І, звичайно, коли хтось працює як найманий працівник, до речі, це теж добре. Ну, я кажу зараз про те, от бути босом чи не босом. Не кожен може бути підприємцем. Я, до речі, да. не підприємець. Я хотіла про це теж поговорити. Я хотіла сказати про те, що я абсолютний не підприємець. Я добре роблю свою роботу, але в мене ніколи не було на першому місці, як заробити гроші. Я дивлюсь там на деякі юридичні компанії, адвокатські об'єднання, і мене там інколи теж запитують, ну, а чому, типу, в тебе такі класні скіли, команда. В мене є просто команда, є професіонали, яких я розцінюю як партнери. Я знаю, що вони можуть закрити, ми можемо разом це зробити. В мене є клієнти, я хочу зробити роботу це ідеально. Але я не підприємець. Тому для мене не було ніколи, от знаєте, заробити гроші, або там, наприклад, підприємець це ж не тільки про заробити гроші. Ну, я говорю зараз про себе, я кажу, це Ань, я тобі так скажу, без прикрас. Підприємець завжди думає, як підвищити свій, не тільки свій, а взагалі фінансовий результат і вийти, напевно, щоб потім ці гроші працювали, інвестиції. Оце завдання підприємця. Це тільки про гроші, в першу чергу, про свій ресурс, про свій товар, про свій... Ну, взагалі це так. Я кажу глобально, я зараз не кажу про якісь там критерії, визначеності, що таке підприємство. Підприємство – це завжди про гроші. Завжди. І в мене такого не було. Тому я спокійно собі працювала як найманий працівник, але при цьому я завжди була лідером серед своїх колег. Тобто я виросла теж до партнера адвокатського об'єднання в свій час. Ну вже потім, коли я зрозуміла, що я хочу і можу обирати клієнтів сама, що до мене люди йдуть, до мене. І я зрозуміла, що я можу це організувати так, що я буду працювати з цією ж якістю, з більшою користю для себе і ментально, і фізично, і з набагато більшим фінансовим результатом. І це стало для мене підставою для того, аби піти у вільне плавання. Ну, от я хочу підтримати цю думку, що взагалі підприємцем не кожен може бути. І дуже класно визначити це на вході, на старті, коли ти там шукаєш себе і визначаєшся. Це взагалі не підходить всім. І це не гарно і не погано, це просто факт. І чим раніше ти це зрозумієш, хто ти підприємець чи не підприємець, від цього буде залежати якість твого життя і кількість років, які ти витратиш на це. І якщо ти, наприклад, відчуваєш, що ти не можеш тягнути, що ти ризикуєш, що ти дуже часто не можеш падати, вставати, підніматися, йти далі, вкладати, втрачати, а потім все одно тебе це драйвить, ну от я підприємець 100%, тому що в мене дуже багато було взлетів і падінь, але я такий от перманентний дятел. От я собі визначилась, що в мене от це мій шлях, я собі напрацювала певну експертизу, працюючи на дядю, і паралельно створюючи компанію, розвиваючи її, я прям чітко зрозуміла, що це про мене, це моя історія. І мені так шкода людей, які проходять, наприклад, там, ну, умовно, після 40, він такий, я не можу знайти себе. Ну, знайди роботу. Ну, в мене таке от відчуття. Ну, ти не можеш знайти себе, знайди роботу. Іди попрацюй там на дядю. Взагалі це дуже важко. Ти зараз дуже серйозну тему підняла, і ось я трішки не погоджуюся з такою критикою знайти роботу. Ти розумієш, що людина насправді, і я перед нашим темою підкасту я вже говорила про те, що людина може все життя себе шукати. І от так треба попрацювати на 10 роботах і зрозуміти, що твоє, що не твоє. Але ж ти розумієш, що то Іванка, до прикладу, вона там змінила, вона визначилась, ти визначилась змінити свою взагалі професію, а багато у кого вже от ця
така зона типу комфорту, дуже важко, дуже вже в такому віці, дуже важко піднятися. От і підприємець це про те, це не стільки разів, скільки ти впав, а скільки ти піднявся. Я дуже- хотіла б доповнити це таким нашим власним досвідом, що насправді, якщо ти, наприклад, з самого початку, от в тебе є таке відчуття, що ти не можеш працювати на когось. В тебе багато ідей в голові. Ти розумієш, що ти недостатньо сильний, щоб створити щось своє. Але інколи буває, там щось не складається, якісь часи не такі, якийсь момент не той. Але ти все одно точиш. І потім в якийсь момент тобі говорять, так знайди роботу, йди працюй. І людина розуміє, що вона не може піти. Їй треба переступити оцей кордон, якийсь там внутрішнього розуміння, що вона раніше була там босом, да, і от зараз вона не може піти. І для неї це буде тут не тут зовсім більше про- так. Тут не зовсім так. Іміється в виду знайди роботу. Це коли людина ж визначила, що вона хоче займатися своєю справою. Вона ж перед цим працювала десь, наприклад, да? Так, я розумію. Якщо в Я плані про це. того, щоб можливо там розвитися далі, можна дійсно знайти щось дуже Спробувати. суміжне, спробувати Так. і піти працювати в цьому напрямку. Однак ще тут важливе питання дійсно фінансової забезпеченості, що якщо ти не відчуваєш, що ти там базово забезпечений, що ти не можеш розвиватися далі, да, і там рухати навіть свій якийсь проект, тому що без фінансів дійсно дуже важко. Однак питання підприємництва мене ще до попередньої твоєї відповіді мене трошки тригернуло, що це в основному про гроші. Тому що для мене Я підприємництво теж це хотіла поспорити. про цінність продукту, Вот, да. який ти виготовляєш. Тому що бути просто підприємством, мутити гроші і робити, крутитися, це круто, класно, якщо у когось виходить. І можливо, це його цінність, яку він там обирає для себе. Однак дуже важливо, і я помітила тенденцію, зараз дуже багато маленьких крафтових бізнесів, які ти просто... Ой, це так кайфушно, Ти да. дивишся, наскільки люди живуть ремеслом, Люблять прям. і тебе захоплює це. І тебе захоплює, що вони продають 2-3 одиниці, але вони такі гарні, і вони не живуть лише тим, щоб заробити на цьому гроші, а вони вкладають в це якийсь набагато глибший сенс. Дівчата, мушу втрутитися, тому що я адвокат. Взагалі підприємництво – це діяльність з Дай метою сказати. отримання прибутку, доходу. Я розумію про цінність продукту. Ви зараз кажете про трішки різні речі. Про Я власну завжди справу. говорила Ну, про власну справу. Я мгм. завжди говорила про те, що треба От ці юристи. робити те, що ти любиш. Це Так ніхто ж з підприємці. цим не сперечається. А я кажу про те, що підприємництво – це завжди про гроші. І от про цей продукт, який ти кажеш зараз, про товар, про послуги, про продукт, який є, все одно у справжнього підприємця завжди в голові буде так, як його монетизувати, як це зрости, щоб як інвестиція, як це вкласти Ні, гроші. ну, Куди не зрозуміло, це практично для мене підприємець це ось це, тому що я працюю в бізнесі, я розумію. Я ще не зустрічала жодного підприємця, який жив там типу своєю справою, це йому не приносить гроші, але він вкладає там 10 років, 15, це йому гроші абсолютно не просить. Це вже хобі, дівчатки, це вже мистецтво, креатив, це вже те, що ти просто вкладаєш це душу, ти це любиш, ти можеш на виставках його показувати, цей товар, або ти не можеш, наприклад, свої послуги давати як благодійний фонд, благодійні організації. Це вже не підприємництво, це вже ідея просто проводити час, вкладати в Митець. продукт. Це А митець. підприємництво – це саме про те, як ти можеш з цього продукту отримати гроші, доходи, щоб їх більше масштабувати потім в подальшому і монетизувати. Ось підприємництво. Тому для мене більше це ось таке розгалуження, враховуючи, що я, ви розумієте, про що я, так? Це більше так в теорії, в тому в практиці, як я працюю з підприємцями, як це бачу. Можливо, тут треба трошки поговорити про те, що якщо ти дійсно митець, який створює щось дуже унікальне, і ти розумієш, що всі ці фінансові питання не для тебе, мати якогось партнера, який розбирається, наприклад, Та, в абсолютно питанні погоджуюсь, фінансовому. Ти Хтось пам'ятаєш, у должен нас бути є дуже художник, а Так, хтось должен бути... у нас є дуже класна подруга, взагалі митець, так, і вона пише картини просто неймовірні. Вона взагалі без освіти, спеціально в неї не закінчувала художні там курси і так далі. Вона дуже крутий митець. І ми постійно, як тільки десь відпочинок, Аня ж включає своє підприємництво, я вже прокручую, як я документи буду складати. Наша інша подруга вже Спілберг, вона вже розказує, як це все зробити в Інстаграмі. В Інстаграмі вже страничку, шапку оформили. А наша вона подруга сидить, каже, я просто хочу писати картини. Да, Я не да. хочу взагалі, Шака. мені це не цікаво. Ми вже її розклали, розумієш, Да, да, і в 3D, і вже мало того, давай, і інстаграм-сторінку запускаємо, бізнес-проект, Аня вже просчитує, скільки це буде через рік, через 2, як окупиться. Я вже пишу документи, тебе ФОП краще, чи ТОВка, чи як потім іти. А якщо це буде...
там інша розказує про те, як це все правильно зробити, виставити пости, як краще найняти цього менеджера, який би це все обробляв. Тобто я кажу про це. Підприємництво – це завжди про гроші. Але в цьому підприємництві ти маєш обожнювати свій продукт. Якщо це Або товар, послугу. або послугу. І тоді вже воно може перерости. Я обожнюю взагалі. Я так кайфую від того, ти говориш важко, да, але я обожнюю те, чим я займаюся. Ну, це просто неймовірно. Я кайфую. По-перше, взялись за руки, сказали, ми обожнюємо те, що ми... Коло трьох. Секта. Ні, ну я просто дійсно, Іванка, хочу повернутися. Я дуже пам'ятаю цей період, коли ти вчилась, ну, ці 8 років, коли ти працювала. І я завжди дивувалась, думаю, ну, проектування, ну, це те, що ти, в принципі, маєш... А в тебе взагалі не горіли очі. Я пам'ятаю, як я от зараз згадала, що... І ти постійно говорила, ну, щось мене це не драйвить, там туди-сюди. Думаю, странно, чому? Ну, це ж досвід класний, ти от закінчиш, ти будеш класним конструктором, там, проектувальником, можна своє проектне бюро потім зробити, Це пам'ятаєш? ти так бачила, як підприємець, ти вже бачила це як підприємець, але ж розумієш? бачиш, от які ми три різні. От ти не підприємець, Я я підприємець, а Іванка 50-50. 50-50, прикинь? От як склалось взагалі? Да? Ну, це дуже цікаво, так. Насправді, я думаю, що наша тема про роботу, вона безкінечна. Ми можемо тут дуже багато питань підняти, але вона важлива. Да. І я надіюся, що наші слухачі сьогодні отримали відповіді на якісь свої запитання, або, можливо, навіть відчули себе в наших розмовах. Ну, я хочу сказати, що було б дуже цікаво послухати, або, можливо, там в повідомлення, в коментарях, аби хтось написав про свій перший досвід роботи, як склалося, було б дуже цікаво, тому підписуйтесь. Так. І, будь ласка, слухайте нас, тому що в нас попереду дуже багато цікавого, ми будемо креативити. Підписуйтесь, не забувайте нас підтримувати, лайкати. Так, дякуємо вам. Побігли любі слухачі. донатити.